рибаки купують такі дзвіночки, щоб чути, коли риба їмається. І цей дзвіночок просто сюди треба буде пришити. Воно, по-перше, буде на тому дзвіночку стояти, а по-друге, коли ви будете її брати в руки, то вона буде дзвеніти. Бо ця мотанка називається дзвіночок. В Ужгородському замку ляльковий ажіотаж. До Міжнародного дня дітей для малечі тут влаштували справжню майстерню. Щоправда, із виготовлення ляльок-мотанок, які ще з давніх давен мали для українців сакральне значення, були оберегами. Беремо і зав'язуємо. Так, витягуємо ниточку. Хто не може витягнути, відріжемо, але всі ниточки вони так, ось так. І обов'язково для такого оберегу майстрині використовують натуральні тканини, які не ріжуть ножицями, а рвуть. Сьогодні ми робимо таку оранту благодать, яка тримає ручки вверх. Це означає при будь-яких обставинах в житті, щоб ніколи не піддаватися тим обставинам, а щоб знаходити завжди вихід, знаходити дорогу. Це така лялька на щастя. Я думаю, що вона потрібна від дитини до дорослого. Але ось Настуня замість ляльки-мотанки шиє пташечку. Дівчинка щомісяця відточує свою майстерність, якої її навчила мама та бабуся. І сьогодні вона розповідає нам свої секрети. Брали нитку та й іглу і шили. А далі вивернули. А тепер накладаємо перелона і трави для запаху. А за роботою дівчинки пильно стежить бабуся, як і за творчістю інших своїх дітлахів. Жінка виховує 10 дітей. Каже, що пишається майстерністю своїх маленьких рукодільниць. О, старша зробила. Ну, такі. Ну, вони й вдома роблять, вони в мене зато привикли, бо ми часто вишиваємо, займаються рукодільниць, все, допомагають діти, все ми їх навчили. Так що у мене діти самі ліпші. На майстер-клас з'їхалися 9 родин із усього Закарпаття. Це вихованці дитячих будинків та будинків сімейного типу. Такі цікаві заходи організовують уже втретє і спеціально до Міжнародного дня захисту дітей. Ми традиційно проводимо з управлінням культури майстер-класи по виготовленню писанки, а також майстер-класи по виготовленню такої ляльки. І відрадно, що такі от акції, вони, скажімо так, не тільки от як обов'язкові для нас, щоб провести щось, вони мають успіх серед дітей, серед батьків, і вони самі виявляють бажання і наперед напрошують, чи буде такий, що ми б хотіли приїхати. Свято для малечі тривало весь день. Після майстер-класу на дітлахів чекали приємні призи та цікава екскурсія Ужгородським замком.